У їдальні 21-ї Хмельницької школи керівники 23 первинних управлінь муніципальними компаніями отримують продуктові набори для самотніх та малозабезпечених. Їх вчора складали 10 працівників цієї та 30-ї шкіл. З 2-ї години ми вже пасували до 11-ї вечора. Пакунків зробили 660. У 660 продуктових наборів для хмельницьких пенсіонерів входять олія, борошно, гречка, цукор, печиво, вершкове масло, томатна паста, півдесятка яєць, зелений горошок або консервована кукурудза. Їх звезли зі шкіл та дитячих садків обласного центру. Оскільки зараз карантинні заходи, то ми можемо ті продукти, які швидко псуються, передати на управління праці соціального захисту населення для того, щоб допомогти людям. Перед Великоднем до набору додали кільце ковбаси та паску. Їх безкоштовно надали підприємці Хмельницького. Списки отримувачів наборів формували в управлінні соцзахисту. Хто виявив тих людей, яка, кому потрібна ця допомога? Це є наші комітети самоврядування. Є наші громадські організації. Організації, які сьогодні знають і кому потрібно. Тому вони надали списки. На мікрорайон Герчани виділили 100 продуктових наборів. Цього замало, вважає голова мікрорайону. Це малоімущі, в кого 1670 пенсія. Що це 100 пайків на такий великий мікрорайон? Дуже мало. Вже вибирали тільки таких людей, я вам кажу, саме малоімущих. А вже знають, що ми маємо дати тим, вже й дзвонять ті, в кого пенсія 2 і 2200. Ну, самі знаєте, зараз важкі часи. Ганна Ковтанюк прийшла по продуктові набори для членів УТО з великою валізою на колесах з іншого мікрорайону. Хто буде мені везти? Продуктові набори для членів УТО з Гані Іваніні, як і іншим отримувачам, завантажили в таксі. 18 водіїв однієї зі служб зголосилися сьогодні працювати безкоштовно. Це невеликі затрати коштів для нас. Набагато важливіше зараз всім об'єднатися. У нас сьогодні буде 12 автомобілів по маршрутах і ще буде 6 мікроавтобусів, які поїдуть по великих маршрутах на цілий день. Продуктові набори до сьогодні отримали 2000 самотніх літніх хмельничан, каже начальник управління соцзахисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, це не остання така допомога в цьому році. Кошторис більше 1 600 000 гривень. Це є те, що ми на 20-й рік ми заклали. Ми маємо 8 000 продуктових наборів на цей рік. Ми вже роздали частково, це майже 2000. Ну і ще 6 000 маємо, будемо забезпечувати. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.